Відчуємо, пане господарю, з тими святьми рожденими малятьми, де Ісус Христос родився, в Йорданській воді охрестився. Прийшли три царі, принесли дари, взяли зарплату, корону злату. Чи він чує, тим благаю вам много літ прожити і нас до хати запросити. Христос се рождає, радуйся, земле, Спаситель з'явився. З Діви Марії Христос народився. Радуйтесь, гори, ліси та долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і з завільненням самого Бога. Прийшов він на землю, щоб людство спасти і за собою нас всіх повести. Слава Богу, ми в тій хаті, ми прийшли розказати про чудесну новину, про небесну дитину. А то справді є новина, діва породила сина. Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули. Ми вночі в пристаді спали, не ж не чули, не ж не знали. Про страшні звірів забули, що ягнят нам розривали. Ніч була тиха і спокійна, аж тут раптом посеред ночі протираємо сонні очі. Чуєм, щось гуляє, це на небі зірка сяє. Всі ми схопились у раз, а не у Боже вже посеред нас. І ви, пастирі, прийміть мене з країн далеких, з Карпат кліпую я тут один. Де у мені висосни смереки, де народився Божий син. Йому сопілка дивно грає, йому мугають крізь юки. І я прийшов розказати, я гомонян, мої Карпати. І я послала Бога людь, батьківщина, ось я тут. Пастирі, вставайте, не сумуйте, не лякайтесь. Я приношу вість до вас, ідіть Богу помоліться, бо народився вас Спас. І до Флеєму поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям голосіть, що Месія Христос родив нас світ, вже на небі місяць гасна. Ми рушаємо Божий час. Оголошено, добрі люди, до сам царів род прибуде, честь віддайте йому раз. Господаря і господиню, всі вітайте всі родину, всі вітаю добрий час. Слуга, що за крики у дворі? Царю, прийшли три мудреці з холодної далекої путі і з дарами з поклоном. Хочу стати перед твоїм троном. Чи залежно тут прийти? Так просиш, коли ж прибули, прийму я їх дуже радо. Ах, кріпка ж ти моя владо, в цілім світі славна ти. Ми три царі, звідки йдете, яку вість мені несете? Царю іроди, ми з князями цими йшли у цей юдейський край. Я, товариші мої, спішно йшли ми дні і ночі, бо аж зело дуже хочем сповістити вість тобі, що новий родився цар. Царю, ще з дитяти по зіздах я вчусь читати, і тим пісні повість Марія прочитав, що в краю влади твоєї родився новий цар. Цар з юдею, що ж я чую, но у юдею я паную, який ж там може бути цар. О, не гаразд ти, мій милий друже, читаєш, може, дуже, а може ж вам цієї ночі затьмарили ваші очі злі духи, які зараз повно всюди, вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий народився цар. Бо я не вірю, і ви теж не вірте. Правду кажеш, ми в дорозі утомились, вашу з путі не збились, а тут зірка об'явилась, над вертепом опинилась. Так чи правду я читав? Цару, ти ж учених мужів маєш, так спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти. Сам я знаю, що учених мужів маю, та я хочу вас спитати, де дитятко відшукати. Чого я вас тут просив? Цару, де дитятко ми не знаємо, ти і правду повідаєм. Пішто шли ми за звіздою, що тобі оносити, і цару дитині поклонитись. Царі, власті я вас відпускаю, путі доброї бажаю. Но як будете звертатись, щоб прийшли мені сказати, де дитятко це знайти, щоб я йому поклонився, царі, згода між нами? Згода. Так, є у мене муж священий, архірей пісмі учений, тут звеліть йому прийти. Нехай стане перед нами разом своїми книгами, святе слово нам повість. Тут є, царю, що прикажеш? Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай.
Звізда мала се з'явити, діва сина породити. Твоє княжче оповість, чи створила дивна вість? Словом Божим цілом стало, що між нами не бувало. Як це дитя землі сушило свободи людської душі, як та зоря над зорями, так і стане над царями, і життя нам вічне дасть. Ха-ха-ха, смішно мені з твоєї казки, бо ким ж тоді буду я? Та я ж дитя твоє задавлю і кривавий купель справлю. Разві хочеться царя? Царю, я за правду потерпаю, як пастир за стадо, радо голову віддам. Вже недовго пастир будеш, нині ж голову погубиш, і впізнаєш власть мою. Слуга, зараз його звідти взяти і в катівню відвести. Мій приказ кота віддати, щоби голос пліж несли. Я сам царіру цілого краю, іншого царя не знаю. Но скрізь люд побожний гомонить, що інший цар прийшов на світ. Но я про це не хочу чути і знати. Якщо щось, то ви скажіть, зараз військо прибіжить. Літав, літав, королю сакалися, а він і здорівся, а він підборився. Звідки жиди? Масонами! Що там носити? Цимбалами! А заграйте жиди! Я і сорок любара розмаї тюльпан! Ми з тобою моюся! А за те, пане? А буком жиди? А буком, пане? Жиди, закличте мені отамана. В Америку поїхав! Я вам другий раз кажу. В Америку забрав. Я вам третій раз кажу. Слуга, я узнав, чому немає. Мудреців тих, що приймав я. Я послав їх до Вифлеєму, щоб знайшли оцю дитину. Та вони не повернулись, мабуть, мене обманули. А ти що мені повіш? Правду кажеш, мудреці нас зуманули, і чупне повернули, і до Рислиму не зайшли. Вони що, хитріші мене? Ого ні, не буде царя над мене. Царя правди і любові, я втоплю у власній крові. Але царю я стою, розпудити воду твою. Слава, слава тобі чин. Бой, я. Пень-пень рубай, та на мого сина не зважай. Хоч я, сотворитель світа цілого, і мені одне на показ принеси. Царю, краще мені стати дукунами воювати, чим точити кручити. Очі гати, ціни, що цар каже, нижче в світі плем'я враже. Слухай приказ мій святий, щоб ти нині в цій годині місці в Вифлеємі був. А от ті місці малі діти, нижче дворід маєш бити, ні одного не щади. Царю, твій суатвій наказ, випнюй враз. А тепер сидіть від мене геть, я хочу бути сам. Коли ж пекла я захочу, царство своє возвеличу. Там запалить! Життя. На годину. Я цар єрод смерти мила, ти завжди мені служила. І косила ворогів, всі, яких я повелів. Правда, хвилежеш? Бо я тобі служила. Я косила ворогів, всі, яких я повелів. А тепер нічого не скажу, бо я володу свячим мені. Навіки, подушки! Yeah.
під Новий рік і в добрий час. Щирий привіт прийміть від нас. Здоров'я, щастя зичить вам, усій родині, діточкам. Хай радість дім вам наповнить, а в двір достаток заостить. А ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребу. Ісус, маленький у яслах, на ворогів наводить жах. Хай шалені ірод лютий, бо в час цей віковічні пута народ хрещений обірвав. І ми радіємо в цю хвилину, бо ясна зірка на Україну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. Ми радіємо з тим, що народився Божий син, а може він тяжку хвилину зглядиться на нас, на нашу неньку, на Україну. О, Марія, Діва, Божа Мати, подай нам руку благодаті, прожити від тепер ще за рік, а нам на море благає літа. Снігопада, Ісусик маленький вітає вас радо, усміхається всім, присвятеє дитя, дарує вам щастя і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, доняю з низенько малому Ісусу, горнувшись руками його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай у нині, малає дитино, бо серце твоє, наче ясла остинність. У мене сьогодні душа величає. Христос се рождає, Христос се рождає, най. Будьте щасливі, багаті, майте щастя, майте долю, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе і добра вам принесе.